День Святого Миколая – це найбажаніший день у році для маленьких музикантів. З нагоди святкування в магазині «Музиканту Укр» діє акція «Мінус 20% знижки на весь асортимент дитячих музичних інструментів». Ми допоможемо вам зробити правильний вибір у нашому магазині за адресою місто Київ, вулиця Солом'янська, 5. Ми всі чекаємо на диво.